Ignacio, drogi księży biskupie Edwardzie, czcigodni kapłani, profesorowie, wykładowcy, na czele z księdzem profesorem Przemysławem Kantyką, dziekanem Wydziału Teologicznego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i księdzem doktorem Jackiem Uliaszem, dyrektorem Instytutu. Przewielebny księże rektorze naszego seminarium wraz z wychowawcami i alumnami, drogi hosti, wypustniki i studenty naszego wuzu, wozlubleni u Chrysti, braty i sestry. Kiedy 25 stycznia 2009 roku odkrywał się Teologiczny Instytut u Lwowskiej Archidiecezji, było zauważono, że jego istnienie to prodążenie uniwersyteckich i naukowo-bogosłowskich tradycji Lwowa, miasta bogatowiekowej i multikulturnej historii, jaką było przerwane w czasach pisłowojennego prześladowania cerkwy i likwidacji struktur cerkwy komunistycznym reżimom. Сьогодні цей період можемо назвати темною ніччю, і в ньому десятки років довелося жити і пастирювати. На щастя, як кожна ніч, що розпочинається заходом сонця, має свій кінець, коли на світанку промені світла повертають ясність і день. Так теж сталося і з нашою церквою. Настав довго очікуваний світанок, і треба було наново розпочинати життя і функціонувати. Відкривалися нові перспективи і горизонти. Була потреба у формації священників, але також створити умови для теологічного розвитку мирян. Ось за таких обставин зародилася думка заснувати Теологічний інститут, який взяв би на себе роль освітньо-вихованої формації людей в душі віри і вчення церкви. Покровителем інституту обрано святого Йозефа Більчевського, християнське життя якого – поєднувало в собі декілька доріг, через який святий виконав своє покликання. Він був священником і архієпископом, відповідальним душпастерем за довірених його опіці людей. А до того це був ревний студент, викладач і ректор, якому наука допомогла зміцнити віру і підтвердити вибір життєвої дороги. Це великий проповідник, який звіщав об'явлені Божі правди, пізнавав Господа і ділився своїми знаннями з іншими. Людина самовіддана, жертовна, яка не жила для себе, але для Бога, церкви і людей. Можемо твердити, що знання не заслонили йому Бога, а навпаки відкривали йому Господа. Знання не заглушили в ньому любові, але її удосконалили і навчили, як реалізувати її у щоденності. Такого доброго маємо покровителя, якому довіряємо духовну опіку над Теологічним інститутом, адже він сам пройшов шлях від студента і семінариста до вихователя і єпископа, не марнуючи нагоди бути добрим і сумлінним. Тому, будучи нашим покровителем і духовним опікуном, є для нас взірцем до наслідування. Дорогі мої,
Сьогодні дякуємо Богу за наш теологічний інститут, який функціонує тому, що є в ньому люди, і цей маленький сьогоднішній ювілей є їхньою співучастю. Хочу подякувати викладачам за багаторічну дидактичну працю. Слова вдячності до них всіх скеровує, вклоняючись отцу декану теологічного факультету Католицького університету в Любліні та отцу директору. Дякую всім студентам і студенткам, а також випускникам за те, що вибрали навчатися в нашому інституті. Особливо радію фактом, що п'ятеро випускників інституту, продовжуючи благословське навчання, здобули науковий ступінь доктора. Виражаючи вдячність, не можемо оминути всіх адміністративних працівників. Без їхнього вкладу було б важко собі уявити справне функціонування інституту. Це так чудово, що люди для людей підготували це місце, щоб здобута мудрість могла розділатися поміж людей. Святий Йозеф Більчевський в 1911 році, пишучи пастирський лист до священників і вірних, просив: «Мусимо, священник і мир'яни, стільки, скільки нас є, докласти всіх можливих старань для того, щоб, як хоче святий Павло, наша любов до святої віри, до святої католицької церкви все більше і більше рясніла практикуванням і зрозумінням. До щоденного практикування і кращого розуміння віри веде лише один засіб, який можемо узагальнити в словах: вчити, вчити і ще раз вчити, і як найкраще вчити». Залишаю вам слова святого Йозефа Більчевського як мотто і заохочення на майбутнє. Святий вбачав у навчанні майбутнє. Він хотів, щоб прийдешнє формувалося на підставі мудрих виборів і рішень. Тож нехай у цьому місці саме так відбувається тепер, впродовж наступних років і на майбутні покоління. Цю думку також підтримує сьогоднішнє Євангеліє, у якому Ісус вказує нам на дорогу, якою маємо йти. Це приходити до Ісуса, тобто зустрічатися з Ним, затриматися біля Нього, як учні, та слухати Його і виконувати Господні вказівки. На пізнанні мудрості базується фундамент нашого духовного життя, і це відкриває перед нами горизонти вічного життя. Те, як живемо, яке ми є для себе і для інших, перевіряє нашу віру. Віра верифікується нашими щоденними вчинками. Тож нехай наші поступки ніколи нас не засоромлюють, навпаки, будують і притягають до Бога.